Ну, ми почнемо. Почнемо з нової пісні. Ну, як з нової? З найновішої, з тих пісень, які ми сьогодні будемо виконувати. Хоча їй вже кілька років. Це пісня з альбому «Вічність». Називається вона «Жити». Жити безжурно стає все складніше. Кров випивають останні новини. Незнайомий герой цей світ залишив. Знайомий герой в бою загинув. Все так і штовхає в безодню депресії, щоби впав і не виліз із тої прірви. Волає, приєднуйся до процесії поховання любові, надії та віри. І часом здається, що ніби піддався, плюнув на все, заховався в ілюзії. Та раптом зустрінеш того, хто не здався, і одразу оговтуєшся від контузії. Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно, хтось скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно. Мене хвиля щастя на крилах, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. У списку контактів все більше втрачених, але душа відмовляється їх видаляти. Хай у серці живуть, і це має значення, доки пам'ять не прийме цієї втрати. Є за ким сумувати, але є ким пишатись, є кому перейняти хороші манери, щоб країну вдягнути у пишні шати. Нового часу, нової ери. Давайте жити, давайте шукати, давайте ставати кращими. Писати книжки, малювати плакати, бути знаючими і значущими. Всі люди складні, всі люди різні, але є кому дарувати постійно одним добре слово, іншим пісню, а декому просто теплі обійми. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно, хтось каже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно. Мене хвиля щастя на крилах, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. Час не дарує нам жодної миті повернення. Все, що було, відбуло, поступово розтануло. Ніч промене, відчиняємо двері нового дня. Шаленого, вдалого. А ті, що пішли, стежать за нами, дивлячись з неба очима зоряними. Хто ми є, якими шляхами, стаємо творцями, жерцями, воїнами. Я поживу, я проживу життя щасливе, яскраве, натхненне. Нікому з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрія, це смішно, у мене є друзі, це сильно, хтось скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно. Мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. Дуже дякую. Наступна пісня розпочинає вже більш енергійну, і я б навіть сказав веселу, і не побоюсь цього слова, танцювальну програму. Сподіваюся, крім мене в цій студії ще хтось танцюватиме, ну і, можливо, хтось погоцеє десь там, по той бік ефіру. Пісня називається «Ритмотека». Thank you.
небі місяць в зеніті. Ми починаємо практику руху. Плани відсутні, цілі розмиті. Це відпочинок тіла і духу. Нестримний рух, шалена спека. Це ритмотека, це ритмотека. Нестримний рух, шалена спека. Це ритмотека, це ритмотека. Нестримний рух, шалена спека. Ну, а зараз буду відкривати для тих людей, які ніколи не були на наших концертах, деякі наші концертні фішечки, навіть, я б сказав, секрети. Секрети для втаємничених. Зараз будемо вас втаємничувати. Майже в кожного артиста такі штучки є, такі фішечки, які повторюються з концерту на концерт. В когось вони відпрацьовані до автоматизму. Ну, в когось там трошечки, можливо, відбувається якась імпровізація. Я відношуся більше до другої категорії, до імпровізаторів. Але якщо один раз імпровізація вдала, то вже хочеться її повторити. І з часом вона вже стає напрацьованим номером. Ось один із таких колись імпровізованих, тепер напрацьованих номерів. Зараз будемо вивчати. Це танцювальний рух, який виконується під час кожного концертного виконання наступної пісні. Пісня називається «Їм було байдуже», і там я в приспіві співаю «Їм було байдуже», тут зазвичай людям байдуже, люди танцюють, як їм хочеться. А потім я спеціально для танцювального руху співаю чарівні слова, які називаються «У-У». Це виглядає приблизно так, я співаю «У-У». І от на це «У-У» треба двома руками зробити ось так. «У-У».
Ну, оскільки в нас тут аудиторія не дуже велика, я буду просити всіх присутніх в студії це зі мною повторити. Ну, а людей там перед екранами телевізорів, не знаю, яка зараз камера працює, зробити те саме, якщо не зараз, то завтра зранку замість зарядочки. Тож, пробуємо на 3-4. У з двома руками випрямленими. 3-4. О, вся студія зробила майже. Крім того хлопця, який спиною до мене фотографується, ви його не бачите, але він тут є. Потім я знову співаю «Їм було байдуже, це всім байдуже», і я тоді співаю чарівні слова «Вау-вау-вау». На «Вау-вау-вау» треба зробити ось так. «Вау-вау-вау». Давайте спробуємо. 3-4. «Вау-вау-вау». О, клас, у вас вийшло, а перед екранами вийшло ще краще. І так всю пісню, в принципі. На «У-у» робимо «У-у», на «Вау-вау-вау» робимо ось так. Ну, зараз це робити не обов'язково, бо вас ніхто, крім мене, не побачить. А глядачі можуть відшукати кліп на цю пісню. Він знятий якраз на концерті, і там тисячі людей роблять це. Вау-вау-вау. Пісня називається «Їм було байдуже». Всім, хто наважився таки потанцювати, крім мене. В студії таких було чоловік 7-8, коли троє, коли навіть під десяточок. Перед телевізорами впевнений тисячі і тисячі. Присилайте свої відзняті відео на цю пісню, і ми змонтуємо ще один відеоклип. Яка ж наступна пісня? Наступна пісня «Триденс». І там би теж, звичайно, підтримка би не завадила. Я не знаю. А поспіваєте разом з нами? Треба там таке зробити. А давайте зробимо. Ну, раз уже у нас вже такий інтерактив пішов, давайте. 3-4. А гучніше, щоб я вас чув.
А так, щоб в кінці це о, було о, давайте, 3-4. О! О, клас. Отак окаємо три рази за пісню. Я сигнал подам коли. Пісня називається «Три денс». Дякуємо за підтримку. Хочу сказати всім глядачам нашого сьогоднішнього концерту, що ті пісні, які ми поки що виконуємо, мають свої відеокліпи. Ви зможете потім ще раз їх переглянути в інтернеті, якщо матимете бажання. А ні, то дивіться в записаному вигляді наш концерт в студії ТВ5, правильно називається, так? Фух, не лахнувся. А то, знаєте, інколи скажеш щось, і потім так незручно виходить. А зараз дуже така спеціальна пісня в програмі. Спеціально тому, що виконуємо її в Запоріжжі. І народилася вона десь приблизно на виїзді із Запоріжжя. Я їхав в напрямку Мелітополя. Там мав повернути потім в іншому напрямку. Ну, це не має значення. Факт того, що поки я їхав з Запоріжжя до Мелітополя, десь там на горизонті маячили хмари, щось там здалеку гуркотіло, блимали якісь блискавки. А я їхав на побачення з дівчиною. І так написалася ця пісня. Пісня називається «Ілюзія».
часом здається, що близько ти. Через тебе попину друзів є, а ти це просто ілюзія. Туди, де ми блискавки. Бо часом здається, що близько ти. Через тебе попину друзів є, а ти це просто ілюзія. А ти це просто ілюзія. Ніжного, хочеться рідного, нехай не озброєним оком невидного. І виється, скулиться, стогнеться, плачеться, вбиває розлукаться, вбиває невдачаться. Чекає авто мене у дворі будинку, хапаю кермо, як рятівну соломинку. І зриваючи з місця, лечу по зустрічні, лечу надто швидко, лечу істерично. Туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти. Через тебе покину друзів я, а ти це просто ілюзія. Туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти. Через тебе покину друзів я, а ти це просто ілюзія. А ти це просто ілюзія. Всі знають, що зйомки нашого кліпу на Хортиці та й в усьому Запоріжжі закінчилися прекрасним, на мій погляд, і унікальним з організаційної точки зору концертом. Концерт організовувався і рекламувався аж цілих 2 дні. Ой, брешу, 2,5. Концерт відбувався на березі прекрасного готельного басейну. І ведучий цього концерту Діма, якого багато хто в Запоріжжі знає як Орі, запропонував під час виконання цієї пісні всім бажаючим стрибнути в басейн. В басейн стрибнула тільки знімальна група і я. Всі інші стояли і дивилися, як ми дурні в тому басейні бовталися. От така весела історія. Відео можна знайти десь на Фейсбуці, можливо, на сторінці Артема Григоряна, це режисер кліпу. Можливо, десь і на сторінці Тартака є. Тим не менш, пісня називається «Наше літо». І хто має бажання скуплатися, може вийти на вулицю. Там є прекрасні калюшки, чекають на вас з нетерпінням. Жито, і десь за містом вже колоситься жито. Тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно. Це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. Я раптово щось у грудях відчуваю. Річка тече, влітку на вулиці так гаряче, попове сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е.
Тим раптом дощ піде несамовито, рясний немов зрідна, дрібний як через сито, і грим на грим, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом, тільки наше літо. Дуже всеукраїнський колектив. Антон народився, виріс в Горлівці, Дмитро в Черкасах, я з Луцька. Про Яріка я вже сказав. А люблять нас далеко за межами України, в тому числі. Якась просто неймовірно класна команда. А, до речі, забув сказати. О, тут же зараз така запланована фішка. Я зазвичай перед виконанням цієї пісні, яку ми зараз будемо виконувати, а пісня називається «Весело», в людей питаю на концерті, ну як вам, весело? Всі такі, оооо, ну давайте замітуйте, що вам весело. Ну як вам, весело? А зараз буде ще веселіше. Дуже весело, люди посміхалися, розум та дурбецело, як свати братали.
боялися, на парад виходили та на демонстрацію балачки заводили про капітуляцію. Ко-ко, ко-ко, про капітуляцію. Ко-ко, ко-ко, про капітуляцію. Ко-ко, ко-ко, про капітуляцію. Ко-ко, ко-ко, ко-ко. Па-па-па-панки у танка ходять у місто, їх зустрічають. Вже люди люблять всі відпочивати, так життя загублять і на матрацах звати. Кожен пан як маршал, а пані як царівна, а я на все те кашляву, бо мені все рівно. А бо мені все рівно. А бо мені все рівно. А бо мені все рівно. Анонсую нову пісню в репертуарі групи «Тартак», яку ще ніхто не чув, і сьогодні теж поки не почує, але вона уже пишеться. Пісня про те, що не такі ми старі, як може здатися. А поки що хочу нагадати, що за менше ніж 2 місяці групі «Тартак» виповняється 20 років. З цього приводу готуємо великий сольний кар'єр, концерт. Кар'єр, що таке було кар'єр, я не знаю, не вигадав. Потім, можливо, приїдемо із святковим концертом і до Запоріжжя в тому числі. А поки що виступаємо на День міста в Запоріжжі, вірніше, на Ніч Дня міста в Запоріжжі. Ексклюзивний концерт, несподіваний, незапланований. Але, по-моєму, кайфовий. Ну, я вже такий хороший, знаєте, від цього концерту. І зараз якраз така пісенька, щоб трошки перепочити. Називається вона «Стільникове кохання». Не говорив, якось не випадало.
можливості. Але ні, ти не вір, я цього не робив, бо просто не вистачало сміливості. Тисяч раз підбирав необхідні слова, щоб сказати при першій нагоді. Та в останній момент всі слова забував і червонів, наче спійманий злодій. Я щоночі не сплю від потоку думок, ніяк не вдається заснути. І кручусь, і верчусь, і гарчу, наче вовк ланцюгом до неволі прикутий. Але прикро, що ти здатна відповісти лиш відвертим незадоволенням. Вибач мене за тон, тільки мій телефон не читає твої повідомлення. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в куль, цей малесенький пуль з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Коли виступаєш в прямому ефірі, завжди треба хоча б в одній пісні залажати, щоб всі повірили, що це прямий ефір, а не якийсь там 20-й дубль 13-го запису. Це група «Тартак» з ексклюзивним прямоефірним концертом в студії телебачення ТВ5, спеціально для Запоріжжя, на День міста. Ми вже закінчуємо свій концерт, одна пісенька лишилась на прощання. Зрозуміти, чому я такий гарний, чому такий талановитий, вигадую мелодії, гармонію чарівною і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Хочу захлинутися славою, не гіркою, я хочу стати справжньою супер-попер-зіркою. Але що все з мами треба, зовсім не багато. Розважатися в 5-зірковому готелі, повісити на шию 3 кілограми.
та як завжди приніс невчасно негідного формату. Компромату небагато і жодно нема фірмового гітарного квадрату. Ну як без плагіату, ну хіба ж так можна грати? Нам потрібно регулярно, стрімко регулярно.